Співає оркестр головного управління Національної поліції в Одеській області. Художній керівник та диригент Костянтин Вялковський. У 2017 році наш колектив став переможцем першого всеукраїнського конкурсу відомчих оркестрів, який відбувався у столиці нашої країни, і музиканти там гідно представили свою рідну та кохану Одесу. Тож сьогодні ми співаємо про Одесу і для нашої милої Одеси. Бурхливі оплески! Одеса – улюблене місто, саме так називається наступна пісня. Співає солістка оркестру
Головного управління Національної поліції в Одеській області, лауреат міжнародних конкурсів Євгенія Дасєва. Бачимо оплески! А зараз наше чарівне тріо солістів виконують для вас прекрасну пісню, яка називається «Сорочка-вишиванка». Адже вишита сорочка – це наша національна гордість, це символ краси та здоров'я. А ось пісня, яку ми послухаємо, доторкнеться до струн сердець кожного з вас. Ми в цьому впевнені. «Сорочка-вишиванка» співають солісти оркестру Євгенія Дасєва, Олена Таркановська та Андрій Камінський. Ваші оплески! Ці рядочки за щастя всіх моїх доріг. Вина сина солодка.
лауреат міжнародних конкурсів Олена Таркановська. І ось один з них, один з найяскравіших виконавців сьогодення, талановитий молодий український співак Діма Монатік. Думаю, багато хто з вас його знає. Так ось, зараз наш оркестр просто таки закрутить світ навколо вас у попурі на теми улюблених пісень Дмитра Монатіка.
Італії король романтичної музики. Його звучання легко впізнається і є одним з найпривабливіших. Адже оксамитовий голос саксофону зачаровує та підкорює буквально з першої ж ноти. І зараз для всіх вас, дорогі друзі, прозвучить мелодія, яка доторкнеться до кожного серця, налаштує вас на мрійливий настрій та подарує вам кохання та справжню романтику. У супроводі оркестру композиція «Життя без тебе» виконує солістка оркестру, наша тендітна лауреат міжнародних конкурсів Тетяна Костюкевич.